Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Значить, хто слідкує за циклом сьогоднішніх відео, позачищав фасочки на привалочних поверхнях, відпалив шайби, на холосту все у нас сухеньке. Але на холосту було сухеньке і перед цим на 1,5-міліметрових шайбах. І ще от другий правий виходить. Другий правий, так, крайній. Там, мені здається, з'єднання руки високого диску якесь підозріле. Мені здається, воно сльозить. Зараз вийдемо, дамо 5 кілометрів на різних режимах, тому що ми на холосту багато чого не побачимо по машині. Покалатити на місці цього мало, щоб розуміти, що йде. І наголошую, чому важливо мити машину водою. Отам є хімікати, так, до речі, треба буде опублікувати контакти, де їх можна придбавати. Мені подарували. Чудово відмиває все водичкою. Тому що коли ви миєте соляркою, у вас залишається що? Правильно, масна поверхня. Масна поверхня, по якій сльози побачити дуже тяжко. А вода залишає вам суху, абсолютно суху поверхню. Чисто, і це важливо. Так, бо зараз ми їдемо, у нас вогкі поверхні від солярки. Я туалетним папером повитирав, де долажу, але все одно вони сирі від солярки, так? Але просто вже сонце сідає, нам важливо сьогодні зрозуміти, чи тримає це з'єднання. І вже від завтра ми її помиємо гарненько хімікатами, водичкою, і все буде у нас чисте і сухе. Ну все, з Богом, поїхали. І з пам'яттю про те, що наша українофілія недостатня.